Ми вирішили через писанки створити карту Запорізького краю. Мені хотілося всіх об'єднати, бо ми всі єдині. І ми всі знаємо, що Запорізька область, вона велика. І незважаючи на те, що десь там щось окуповано, ми знаємо, що скоро ми туди повернемось. Якимівка – це край кавунів і там вишитий кавун. Васильівка. Коли ми їдемо на море завжди влітом, то перед Васильівкою справа, зліва ми бачимо великі поля соняшників. І другий проєкт, який тут представлений, це писанки, на яких вишити символи сили. Це дерево життя. І ці писанки ми традиційно даруємо на День вишиванки цього року, це буде 16 травня, тим діткам, які народилися в Запорізькому перинатальному центрі. Наверное,